Вітаю всіх на каналі Дід Саша. Тема сьогоднішнього відео буде, на відео видно, встановлення 2 DIN магнітоли. Підбирав я її досить довго. В процесі, коли буду демонтувати і монтувати, я про неї трошки розповім вам. Підбирав досить довго, але все ж таки вибрав, я думаю, одну з найкращих. Будемо демонтувати. Є отакі в мене ось. Так. Єсть. В кінці самого відео буде маса фотографій по самій магнітолі для лінивих. Хто не лінивий, я приложу в описі посилання на неї. І там ви почитаєте самі. А для лінивих, хто не хоче там десь лазити, шукати, я в кінці фотко-нарізки прикладу. Але також там буде така інформація по книжці, яка йде із магнітолу, якої ви не знайдете в інтернеті. Там частоти, всяке таке, багато такого, що немає. По установці тут немає нічого, тому що тут дарується сертифікат, і ти їдеш, і тобі ставлять її. Тому будемо думати, як тут її ще монтувати. Там йдуть якісь металічні ще пластини, будемо думати, куди їх закріпити. Ось така магнітола, вони є 3 види. Звичайна, Pro і Pro Max. Я брав Pro. Якщо брати звичайну, то в неї різні, не такі чіпи. Якщо взяти Pro і Pro Max, там все однаково, крім оперативної пам'яті менше у Pro і пам'яті внутрішньої менше. Ну, мені її вистачить, тому я не купував Pro Max. Різниця, в принципі, між ними досить велика. І взагалі вони, ці магнітоли, не дешеві. Тому їх можна порівняти десь приблизно, я б сказав, десь до айфона. Тому надію, що комплектація буде така, що мені тут нічого робити дуже не вийде. Так, далі. Ну, раз ми зняли першу рамку, то ми її маємо назад першою і поставити. Також іде 2 металічних пластини. Я бачу, тут у комплекті ще йдуть дорожки. Це мене вони тривожить, тому що це електричні дорожки. Їх, значить, потрібно кудись задіяти, я так розумію. Також я бачу, що там пусто. І оцю нижню частину нам потрібно розбирати. Ось оцю. А щоб розібрати, нам потрібно одігріти оці пайки. Витягнути, так як защолки у нас оці остаються, то вони мають би у нас назад туди защолкнуться. І також воно допоможе ще зафіксувати цю рамку. Ту рамку, пардон. Тут вона ось сидить, ну, максимально воно видно придумано, але вона не закріплюється. То це означає, що нам сюди треба погратися з оцими пластинами так, щоб я розумію, коли ми вставляли магнітолу, вона гарно туди заходила, і якось ця рамка також має зафіксуватися. Ну що ж, пройшов деякий час, скоріше за все буду я її відганяти на безкоштовну установку, тому що вона реально дуже багато якихось таких моментів. От, наприклад, вона відчувається, що вона сюди має сісти і з тієї сторони зафіксуватися на болтики. Але її туди всунуть, ну, вона дуже плотно. Або треба феном прогрівати, або треба все ж таки перти, але боюся, гроші немалі, щоб не взяти її, просто не поламати. Далі що бачу? Бачу ця антена, вона в нас не така. Ця сама пластикова частина зніматися звідти не хоче, тому що якщо подивитися, то там гніздо не таке.
Скоріше за все, би та пластинка знялася, чи той пластик, то воно мало би туди налізти. Далі, з оцими ось металічними частинами, як я їх не крутив, куди вони туляться, я так і не поняв. Я їх і так, і сяк. Думав, що це можливо якась або шахта, або кріплення для цієї рамки, ж вже якось воно має закріплюватися. До чого воно має крутитися, хто зна. Крутив, вертів. Плюс моменти ті смущають мене, що там лежали ті дорожки електричні. Це взагалі для мене космос. Їх то проблеми немає, там от щелкнуть поставити. Якщо ти знаєш, куди воно, то так. Ну, є багато моментів. Моментів є багато. Тому, скоріш за все, я її просто отжену, хай мені вони зроблять. Плюс перепаювати там треба. Оті ті. Воно то випаять і защелкнуть. Все вроді так, все трошки. Але, скоріш за все, здаю. Плюс здоров'я немає. Ну, ось, воно, бачите, воно тупо туди не хоче сідати. І багатенько не сідає. Якщо трошки вирівнять, один краєчок вроді встає, але або вона не ідеальна ця рамка, або вона надзвичайно плотна, щоб гарно виглядало. Паяльник для цієї роботи неефективний, спробував, не відстає. Хоча допомагаю, тут підковирюю, але все рівно пластик плавиться. Тому почав використовувати отак от дрельку, і я бачу, що ефект буде. Тому далі працюю дрелькою. Так, дієвий спосіб. Утворюються такі дірочки. Ця частина не пошкоджується. Ми його знімаємо, переставляємо сюди. Тут у нас є, ось бачите, такі пиптики. Ми їх сюди вставляємо, прижимаємо і паяльничком пропаюємо. Якщо не вистачає пластику, візьміть звичайні стяжки. Стяжки прогріли і пропаяли. Так, і перекидаємо ці металічні частини. І так у нас буде готовий комплект. З цієї сторони, якщо дивитися, то в нас нема нічого видного поганого, то і все гарно буде. Ось так. Ну, по рамки все. Набиваємо молоточком. Так їх натягнути туди вам не вдасться. Використовував просто стамеску і нагрівав. Паяльник не знайшов, та й після нього довго він би смердів і ще був би на ньому і нальот. Так, не знадобилися. Все набагато простіше. Нагріваємо сам пиптик, а потім його так беремо трошечки і протягуємо на цей пластик. Спаюється абсолютно ідеально. Нічого не потрібно було додавати, використовувати. Тут пластик досить міцний. І цей, що вони дають, і цей пластик на цьому. Вони, я думаю, з одного складу. Тому що якщо хто паяв коли-небудь пластик, той знає, якщо пластик відрізняється один від одного, то він не триматиметься. То цей тримається. Значить, пластик однаковий. Так, ну і результат ось у нас вийшов який. Так, як класно зняти клімат. Ну, якщо є така от штука, то дуже зручно. Раз. Два. Ну і так, ж від'єдную і буду займатися вже вдома. Так, для того, щоб встановити туди мікрофон, откручую цю панельку, приподнімаю вгору, видьорую з посадочних, її просто видьорую. І приподнімаю вгору, потім відкручую болтик раз, з тої сторони 2, потім 3. Так, тут це ми теж знімаємо низ. Так, це ми знімаємо вниз, тут у нас болт, ще один, ось. Ну і так само тут ще один болт. І того в нас виходить 1, 2, 3, 4, 5 болтів і на 2 закльопках оцю штуку. Ось так просто все відкидаємо. Далі в нас відкрився доступ і ми тепер сюди можемо протягнути провода. Подивимося, де найкраще. Також 4 болтика
Раз, два, три, чотири. І знімаємо клімат. Заводжу просто ось сюди. Потім за оцим щитком клімата витягую його ось тут. Оставляю тільки отак трошечки. В цьому місці отак. Далі просто ложу його сюди на бік і защолкую назад панель. Можна закручувати ту панель, а отут проводочок ми залишимо для того, щоб його в цьому місці отак от приклеїти. Тепер покажу, чому я сюди його виводив. Бо я побачив, що тут є така незначна тріщинка. В цьому місці видно, що воно сюди гарно підійде. І тут дійсно щось стояло, і провода вже туди хтось заводив. Можливо, також тут стояла магнітула така. Ну, може наподобі, не знаю. Оце сюди тепер його так постараюсь приклеїти. Дірочки ті прикрию, і мікрофончик тут стоятиме. Далі переходимо на цю сторону для того, щоб нам положити туди GPS. А ось сюди на скло, щоб приклеїти цей антенну 4G. Ну і для цього опять треба розбирати. Тільки тепер уже цю сторону. Починаємо з цього болтика. Болтик раз, болтик всередині 2, 3 і 4. Половинка, тому ми цю половинку розділимо якраз. Знято. Далі тягнемо цю сторону, оцю, в цьому місці, щоб вона вискочила з цього пазика. Після цього тільки ми починаємо її опускати сюди, вона у вас випадає. Бардачка нема в нас. Так, ось у нас відкрився доступ, ті заслоночки мої, там все працює. Дай Бог, проблем не було ні разу. Так, ну і зараз буду думати, де тут його краще прокласти. Ну і туди, вон, видно, можна буде протягнути якраз. І ось у нас доступ. Так, з тої сторони. Раз, палець бачимо, проходить. Тут можна прокласти. Та отак його можна прокласти, отак, отак. Проводочки, проводочки, проводочки. Далі у нас є он дірочка. Бачите, ось. Вон вгорі. Вон дірочка. З тої сторони вона вийде. І ось у нас скільки місця. Це означає, що нам тепер потрібно зняти оцю ось частинку. Щоб зняти її, бачимо, ось є заглушка. Раз, заглушка 2. Значить, витягуємо їх і знімаємо цю кришечку. Ну, потрібна головочка така довга, тому що воно там сидить досить глибоко. Ось. Але у мене на 5 нема. Десь воно туди приблизно на 5. Тому що на 6 велике. Не можу відкрутити. Але помітив, що тут ось у нас дуже великий зазор. Ось. Тому, в принципі, якщо тут якось його протягнути, ось, між цими ось самими тріщинками, то нам не потрібно і розбирати його. Просто сюди вкласти його і все. Отак. Якось головне ось сюди його заправити. Далі відкручую раз, два. Починається воно хоч трошки шевелиться. І ось починаю ось тут, в цьому місці, воно м'якеньке, прожимати його отак. І ось сюди є можливість провести провід. Потім його трошки відвести, туди провести, туди і заводимо аж в уголочок. Тобто, в принципі, ми можемо одразу відміряти цю сторону, скільки нам треба, і отак провести сюди лишнє. Одна протягнута, просто туди його засунув, протягнув, витягнув звідси, кінчик ось висить. Протягую так само другий, ложу його ось сюди, ну і вивожу ось сюди. USB забираю в будинок і буду тут уже щось гратися. Темніє зараз швидко. Я положив їх тут, один тут, один тут. Не приклею нічого, на них потрібно буде міняти скотч. У мене скотч є хороший. Тут проклав, показав вам, там завів. Да, тут що зробив. Дивіться. Я їх заправив під цей проводочок. Далі. Я їх засунув за моторчик, за проводочок і вивів туди. І ось вони вилізли.
Вже ми можемо назад ставити бардачок. Воно йому тут ніде не заважатиме. Можна сказати, без ні однієї дирки ми ніде нічого не вертіли, все всюди протягнули. Можемо збирати назад бардачок, це збирати. І в нас тут готово. Клімат прикрутили. І останеться тільки під'єднати провода людям. Ну ось так все. І ти спокійний, що тобі ніхто нічого не зламав, бо ти все сам розібрав. І USB забираю. Буду робити вже в будинку. Так, попробую однією рукою показати, як заправити бардачок. Вставляємо ту сторону, перша, один край. Заводимо другий край. Другий приподнімаємо цю сторону і попадаємо вгору. Однією рукою, бачу, не вийде все ж. Беру ось таке кільце, знімаю його звідси, у ньому промальовую і в 4 уголочках роблю такі надрізи. Ну, я, мабуть, також прогрію. Зроблю тут нагрію і зроблю такі от надрізи. Потім їх складаю в кучку, заправляю сюди. Те, що залишається, епоксидною смолою промажу. Ну і результат вам покажу. Ось так гарно вийшло. Максимально плотно туди єлі засунув на таку от відстань. Не потрібно нічого ніде не змащувати, нічого. Такий квадратик робите. І гарно виходить, і місце сховане. Мені здається, ідеально. Показую результат. Підкурюватель у нас залишився. Інколи все ж таки курю. Або починаю курити, то бросаю. А тут підписано у нас розеточка раз. А у нас тут USB-шка. Отак от воно гарно вийшло. Навіть нічого не потрібно маскувати. Закрив, відкрив, підключив. Супер. Що готово вже зараз? Проводочки повивожені. USB ще один закинув ось сюди всерединку. Хай буде. Хай лучше буде вже тут, щоб не розбирати, якщо захочу. Всі ці моменти. По антені є нюанс. Вона не підходить, вона в нас активна, на неї потрібно подавати живлення. Живлення потрібно запитувати з тих проводів. Один провід вставляється в цю магнітолу, другий вставляється сюди. Але на ньому є ще обрізані проводочки. З них там один із них йде живлення на антенну. Також потрібен переходник. Також сюди потрібно запитувати, щоб кнопки працювали, керування нею. Тобто моментів досить багато. Плюс магнітола ділиться на дві частини. Одна частина прикручується до пластикової рамки, друга частина кріпиться до металічної частини магнітоли. Все це з'єднується і в результаті при під'єднанні потрібно ті провода ще провести з ними. Те, що тут по машині, я все поробив, повиводив. Зараз ще переконаюся, під'єднаю її просто сюди, перевірю до цього штекера, що вона працює. І на цьому просто заміню оці ось наліпки на нормальні наліпки, поприліплю їх, уже підготую. Щоб коли машину відганять, то у мене антени ці, особливо там 4G, щоб вона не випала десь, ну коротше, хай буде вже все зафіксовано. Якщо я побачу, що воно вже працює, то дійсно там залишиться тільки під'єднати і все. Ну, проблема в тому, що записатися немає людей. От реально нема людей, тому магнітолу ждав неділю і на під'єднання також неділя. Ну, кажуть, це небагато, буває і 2 неділі. Тому не хочеться втратити отих 14 днів ще, тому що є 14 днів на повернення закон України. Тому на даний момент, якщо, дай Бог, все ж таки в недільку мені зможуть її під'єднати, оці моменти мене смущають і реально вони є офіційним сервісом їхнім, тому хай працюють. Ми ж зараз під'єднаємо, запустимо її, побачимо, що вона працює і все. І далі проклеюємо наші антени. Так, момент істини. Повертаємо ключ, під'єднали просто оцей один провід. Там стоїть запобіжник, якщо що, то згорить він. Якщо щось не так. Так. Одразу вімкнулась. Чудово.
Видно, що вона працює. Ну, не буду тут, в принципі, я поки гратися. Тут язик налаштовувати, Wi-Fi, сімки. Ну, будемо гратися потім. Угу. Так, добре, вона працює, можна вимикати і продовжувати уже із наліпками. Ну, а далі залишимо спецам, вони під'єднають провода. Якщо дуже треба буде, то я, в принципі, постараюсь подивитися, до чого вони під'єднали їх. Ну і покажу вже потім, коли вона буде встановлена. Так що на цьому поки. Що стосується під'єднання з цієї сторони, саму магнітолу, тут взагалі проблем я не бачу ніяких. Ну, сюди вставляється радіо. Це ми там витягнули, сюди вставили. Wi-Fi, я так розумію, вже антенка вкручена. Далі GPS і 4G. Тут вони підписані. 4G, GPS. Ця сторона ми закрили. Далі. По цим роз'ємам. Їх перепутати неможливо через те, що вони всі різного розміру. У нас залишається ось такий один товстий проводок. Отакий один. На кінці сім-карта, збоку слот. Тут можна вставити, по-моєму, 2 сім-карти. Ось сюди. Потягнули в бік. І відкрили. Тут у нас 2 сім-карти. Ні, одна. Одна сюди вставляється сім-карта. Це як доп. І одна у нас вставляється при монтажі ось сюди. Ось сюди, де палець мій. Ось сюди. Так. Також зрозуміло. Сім-карта йде у комплекті. Ну, я почитав, там трошки подивився. Вона на початку, я так розумію, йде безкоштовно. Далі вона, будете там за неї платити. І залишився в нас ще ось такий проводочок. Він йде, ці всі в одній упаковці йдуть. А це йде у нас віддільно. Я так розумію. Ця сторона вставляється в джип, вона і похожа в джип. Вона відрізняється кольором. А ця частинка у нас стоїть тут запобіжничок. І оця частинка в нас вставляється сюди. Також інтуїтивно все зрозуміло. Так, зробили у нас магнітолку. Найдовше зайняло часу саме кнопки на кермі. Оце те, що найдовше зайняло. А чому так займає багато часу? Тому що там щось каншину, коротше, я дуже в цьому не шарів. Воно там щось немає, коротше, його. Вони думали, що нема можливості під'єднати. Потім позвонили на оцей гейзер. Підтримка там, слава Богу, є. Вони сказали, що у нас отут провода під кермом. Там, коротше, з них треба обрізати провода. І провода з'єднати потрібно із тими, що виходить K1, K2. Їх там щось вони об'єднують в один провід і за той самий зліплюють. І в нас з'являється керування на кермі. Оце найдовше часу, що зайняло. Ну, в принципі, в мене ж також дуже багато роботи було зроблено. Ці спалахи ночі навпіл розривають нам душі, але ця ніч не назавжди. І скоро так, продовжимо вже далі, тому що нам є за що бити. По самій магнітолі я зніму пізніше ще одне відео. І вже на магнітолі там туди-сюди пограюся, покажу дещо до чого, бо я сам, якщо чесно, все нічого не знаю. Якесь там радіо щось грає і на цьому все. Також не подивився навіть, не виїхав, не подивився навіть, чи працює тут, десь вже є у нас інтернет і 4G мало б працювати. Коротше, зараз спробую нажати YouTube. Не під'єднано. Зараз зупинятимуся, попробую, тому що мало б воно все працювати. Так, повернувся, знову знімали. Походу, я так розумію, автоелектрик перепутав антени. Все дуже на це схоже, тому що не було нічого, потім
Потім він взяв, витягнув. Сім-карта взагалі переставляли у слот той, що був отой другий слот. Той, що всередині, він каже, мабуть, вона цей слот не бачить. Ну, ми не пробували його витягнути і вставити ще раз, тому хто знає, як то кажуть. Ну, я по навігації поставив просто, щоб вона показала, що вона працює, мені вона по барабану. Вам хотів показати вам. Ну, на даний момент уже ви бачите самі, є і 4G, он уже з'явилася антенка, є і GPS, бо воно керує. Тому що я поїхав, зразу нажимаю і розумію, в мене немає нічого. І магнітола просто тю-тю. На вигляд красива, нічого не працює. Оце так. Тому повернувся і все ж таки прийшлося трошки ще потратити часу. Якщо чесно, то пішло півдня. При тому, що я туди ще поставив був і сам поставив і антени промонтував сам. Тому отак от. Довго довбалися з підрульовим оцим, не знали, де там які провода. І ще прийшлось повертатися. Ну, деякі фотки я вам кину. Все рівно, я думаю, більш всього, що хто її купить, то буде монтувати це на їхніх оцих сервісах, що Гейзер вам дасть адресу. Тому що у вас є сертифікат, дайте спеціалісту, хай він його приєднає правильно. Ну все. Тому що за кермом безпека має бути. Щоб нікого не збити. Зараз на світофорі зупинюся і щось поклацаємо з вами. Взагалі по налаштуваннях і по самій магнітолі, що мені подобається, що не подобається, огляд буде пізніше. На даний момент в це відео увійде тільки встановлення. Так. Відео. Каже, вашого дядь Сашу і там показують, і тут показують. Так, добре. На цьому відео закінчу. Через 300 метрів. У мене включена також навігація. Включив усе. Тут також є екран, який можна розділити. І цей екран буде в одному уголочку показувати навігацію, а в іншому показуватиме музику або ще щось. Українських націоналістів. Так, добренько. На цьому все, друзі. Робота і ця завершена, магнітолка встановлена. До побачення, всього найкращого.